В Італії організація Slow Food мене нагородила відзнакою за стійкість. Ми розводимо кіз, це кози української породи, українська коротковуха. Але воно ж так нагримаєш, а вона пішла, вже підходить до тебе, так тулиться і так глаза заглядає, вже прощення просить. Ми вивішуємо себе на фермі прапор України, бо, по-перше, це є Україна, і, по-друге, ми розводимо кіз, це кози української породи, українська коротковуха. Тому, вважаємо за доречне. Тут для себе вже поняття прийшло, що ти не просто людина якась там щось. Десь і Росія хорошо, і Узбекистан, і щось. А ти вже себе позиціонуєш як націю, як українець. І плюс підтримка, плюс нагадування усім оточуючим, що ми є українці. Треба це не забувати. В Італії організація Slow Food мене нагородила відзнакою за стійкість, за те, що я не покинула своє діло, за те, що я не поїхала і продовжую боротися, не зупиняюся. Саме цікаве, що я в Італію поїхала з італійським сиром кацьота. Так, я вже подумала за це, коли я вже туди приїхала. І думаю, ти ж з України приїхала і привезла той сир. Думаю, ладно. Ми жили в італійській сім'ї, там приймають, беруть на деякий час пожити. І ми з Юлією Пітенкою гостили цим шматочком сира. Вони довго дивувалися, де присмак, де запах. Це дійсно чисто козій, тут коров'ячого немає. І вони в мене цікавилися, як би нам заказувати. Їм так сподобалося. Я потім на ярмарку, коли підійшла до цих лотків, там віддільно стояли лотки з козиним молоком, з коров'ячим віддільно стояли, навіть з буйволином були. Я до козиного підійшла, я шматочок все-таки скуштувала. Сюди додому привезла, мені всі сказали, ні, ми то їсти не будемо. Продаю молока йог. Дружину люблю. Як? Мабуть, за те, що це щось, це фейерверк, фонтан емоцій, щось непосидюче, невгамовне, те, що зупинити неможливо. Українська жінка. Іти вперед, і не озираючись на перешкоди, щось ще. Ні, зупинити нема чим. Це як, розумієте, як заглянути в дуло танка ЗСУ і сказати слово «паляниця». От те саме. Спроба зупинити – це самогубство. У мене були кури, перепілки, індики. Не знаю, нравиться мені ця тварина. Розумієте, з курицею, спілкування такого не знайдеш. А коза тебе чувствує. Вони чувствують твій настрій. Мені подобається, по-перше. По-друге, я по году народження коза. Да. Почула таке прислів'я, щоб тобі було щастя, потрібно завести тварину, в рік якої ти народився. Птицею якось було простіше, бо птиця воно досить таке прохолодне, бігає та біга. А коза – це вже викопітаючі, вони дуже розумні, хитрі. І
було розуміння, що це буде катастрофа. Ну, якось проти, ну, проти жінки, ну, нема засобу. Підтримати так, а сперечатися, боротись – ні. Бізнес – така штука, що це постійна боротьба. Там я нарешті вибрала своє місце під сонцем з тою птицею. Тобто мене вже знали. У мене були закази з ресторанів самого Донецька, багато клієнтів було. Коли я сюди приїхала, теж, ну, тут вже своя ніша зайнята. Мені довго прийшлося боротися з цим всім, щоб хоч якось вийти на ту птицю, хоч щось продавати. Ну, і на той момент ми почали бізнес у Зеленівці. Коли ми сюди в Музиковку вже переїхали, вже тут у кредит взяли будинок, а тут, якщо я в Зеленівці ще знайшла клієнта, більш-менш, а тут ми приїхали взагалі нові люди. Плюс ще на той момент переселенці з Донецька, ну, дуже багато народу шарахалося від нас, не приймали. Ну і просто дала об'яву, що поміняю птицю, ну на щось, на корм, бо кормити нема, в кредит залізли, плюс переїзд, боялися, що в мене птиця подохне. Дала об'яву, поміняю, на що, що у вас є, корма, ну що є. Ну і мені один чоловік позвонив, каже, у мене є кози, давайте поміняємося. Ну так їм помінялися, і на той момент в мене було 3 козочки, і цап він мені привіз. Ну, я упустила момент, на той момент не було хорошого ветеринара, то 2 козочки в мене загинуло. Тобто в мене осталася та сама Амальтея, і, ну і цап остався. Ну і от з цього все і почалось. А тоді почала просто купляти, чоловіка оговорювати, що одні ж козочки сумно. Почала потрошку купляти, поки він на заробітках був, то в Дніпро, то в Польщу він їздив. Я потихонечку, швидко, поки приїхала, що ось вона вже ходе. Ну, а що стосовно дітей, що діагноз аутизм, ну це, мабуть, і прокляття, і дар одночасно. Наприклад, у молодшого в нього майже 100% зорова пам'ять. Він дуже добре запам'ятовує все, що побачив. Дуже добра слухова пам'ять. Він запам'ятовує, ти мог сказати, що а ось підемо до крамниці, купимо щось там, морозиво або що. Або просто з дружиною в розмові сказати, що маємо потребу сходити, щось купити. І він буде нагадувати стільки раз, скільки треба, поки не сходимо до крамниці. Тому це і добре, і лякає. І... Ну, у дитини були постійні проблеми, вона ночами не спала. До 3 років вона не спала. І проблеми з желудком. І чоловік на роботі, вона постійно на руках. Я не висипавшись. От із-за цього чисто фізично було вже тяжко. І ти розумієш, що ну, треба боротись, треба це перемагати. І є досить цікаві приклади аутистів, які ну, надихають, так би мовити. Наприклад, Ейнштейн. Він був аутистом. Ну, Теслу вважають, що в нього був також розстройство аутичного спектру. Ну, медично якби не доведено. Дуже багато відомих людей. В Штатах є програма НАСА, де таких дітей набирають в штат. Бо з такою зоровою пам'яттю він запам'ятає карту зоряного неба, лишень поглянувши. І побачивши небо, він помітить різницю. Тому ну, треба боротись. Нема без виходу. Ну, насправді я ж сама херсонка.
Так, я тут народилася. Це в 2004-му. Да, в 2004 році ми поїхали туди, ну, як кажуть, більший город, заробляти можна. Тим паче я по спеціальності художник-дизайнер. Я там працювала художником-дизайнером інтер'єрів. У мене чоловік-строїтель. У нас така своя бригада була. Да. А на птицю перейшла, це в мене, коли дочка народилася і в неї були проблеми. Ну, заказчики почали від мене відмовлятися, бо в мене з'явилася агресія. В цвітовій гамі агресія. Ну, от то, що я роблю, бо постійно на нервах, постійно. Ну і що, ну, відказуються, відказуються. Прийшлось якось перекваліфіковуватися. Ну, поїхали ми. В принципі, може, я і сиділа, і досі чекала, поки наші туди прийдуть, наші українці. Але мені страшно стало, коли я їздила в Мар'їнку, це теж недалеко від нас. І, виходить, я тільки-тільки оттуда поїхала, і саме той район накривають градами, виносять усе. І в мене аж серце йокнуло. Думаю, 5 минут би задержалася, все, я б до дітей не повернулася. І тоді я сказала, вже мені не треба не той бізнес, не ті кури. По-перше, і по-друге, там з тим руським миром, опять же, поля не засіювалися, кормів не було. Були російські корма, від якої птиця почала дохнути. Ну, зовсім, ну, друге. Тому просто було вирішено все. У мене чоловік там ще цілий рік сидів. Ми очікували, що ми туди повернемося. Ну, дивимося, що таке твориться. Ні. І почали тоді вже шукати, щоб купити хату. Найскладніше в окупації, ну, оскільки це в нас вже друга серія, складніше за все було. Ну, мабуть, виявляти якийсь там або страх, ну, якусь емоцію, окрім огиди і ненависті. Ну, от це було важко. А оскільки їх не боїшся, то розумієш, що, ну, швидше за все, то ти, ну, себе підставиш. Плюс у тебе діти, у тебе дружина, ну, треба думати трошки наперед. Тому... Тобто важко було не показати свої справжні емоції? Так. Приховувати емоції, тут це було важче за все. Ну, а так, стандартна окупація, нічого нового не було. Ну, мріяти про купу грошей – це трошки не те, хоча б теж непогано. Ну, бізнес, цікаво йти вперед, нові сири, нові можливості якісь. Знов-таки, допомога дітям із аутизмом, із інвалідністю, і розширятися і в плані допомоги і дітям. І зараз війна закінчиться, і буде багато хто з ой, як це, посттравматичний синдром, і тим людям також потрібна буде допомога. Ну, треба жити не лише для себе. Ну, це маленька сільська ферма. Я хочу, ну, зробити так, щоб, по-перше, як же ж вам передати? Ну, по-перше, мені мало коз. Мені цієї території не вистачає. По-друге, поставити велику сироварню. Ну, щоб це, ну, тут територія маленька для мене. Я б така, щоб взагалі, хай би вони плодилися 200-300 штук. Я у кожної кози своє, вона по-своєму цікава. Мені аж, ну, бувають противні, да, на кого нагримаєш. Але воно ж так нагримаєш, а вона пішла, вже підходить до тебе, так тулиться і так глаза заглядає. Вже прощення просить. Хірота, ну, ну ладно, хай хірота угостить. Доска! Да.
Моя мрія, моя мета все-таки налагодить бізнес і залишить його моїм дітям, які зможуть на цьому жити. Діти з аутизмом, вони не зможуть піти працювати. І перед самою війною я отримала від поселкового 1,5 гектара землі, де я вже на той момент участвувала в грантових програмах, щоб саме на тих 1,5 гектарах переїхати туди і створити там повноцінну ферму. У нас вже були і проєкти, що там поставити, що там зробити, як, що там, і сироварня, навіть гостинічний дворик там хотіли зробити, ті ж кози. Розмовляли і мені пропонували завести українську сіру корову, яка в нас умирає. От я зараз більше б'ю на українську короткоуху козу. Цікавилася, де взяти птицю українську, нашу, старі оці породи, щоб піднімати. Я там теж хотіла це зробити дуже сильно. У мене складна географія. Народився я в Донецьку, там і жив. Ну, оскільки тут мамина мама, бабуся жила, то кожне літо це сюди. І я навіть не знаю, де більше подобалось, там чи тут. Ну тут віддих, Херсон це був віддих, тому такі дитячі спогади, що приїзд до Херсона це відпочинок, це щось для тебе. А повертаючись додому в Донецьк, це праця. Ну тому двояке таке. Херсон асоціюється з відпочинком більш, ніж з працею. Питання не в зламності, наприклад, чим ті ж люди, які виїхали з Маріуполя, є гірші за херсонців. Нам пощастило, так, нас деокупували. Ну і Маріуполь повернеться, нічого страшного. І тут лише питання, якщо розглядати, за що любити Херсон. А досить цікава історія у міста. Є де подивитися, що байки, легенди, дуже багато цікавого. За що я люблю Херсон? Я навіть не скажу. За те, що я тут народилась, це моя родина. Я не знаю. Ні, Гузь, ви мене просто така задачили, за що я люблю Херсон. Херсон я люблю за те, що це Херсон, це Україна. Я навіть не знаю, я тут народилася. Я не можу не любити це місце. Це моє, це моя спадщина, моя родина. Я не знаю. Тут, тут де не глянь, тут везде красиво, везде природа. Я не знаю, Костя, чесно, я не можу передати просто словами, за що я можу любити. Просто люблю.